Через постійні атаки ворога воїни ЗСУ не можуть часто ходити у відпустку, втім вони не засмучуються, а переводять це у жарт. Пишучи рапорт, просять у командування відпустку до кінця війни. Давайте почуємо. Надати мені відпустку до кінця війни. Ні, ти пишеш за мене, що мені теж відпустка. Десь на рік, щоб... А ні, на більше, до кінця війни просто. До кінця війни, так, а потім тебе поміняю. Правильно?